Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи. Ось один законник встав і, спокушаючи його, сказав: «Учителю, що зробити мені, щоби успадкувати життя вічне?» Ісус же сказав йому: «В законі що написано? Як читаєш?» Він сказав у відповідь: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм і всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумом твоїм, і ближнього твого, як самого себе». Ісус сказав йому: «Правильно ти відповів, так роби і будеш жити». Він же, бажаючи виправдати себе, сказав Ісусові: «А хто ж мій ближній?» На це Ісус сказав: «Один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і потрапив до рук розбійників, які зняли з нього одяг, поранили його і відійшли, залишивши його ледве живого. Випадково один священник проходив тією дорогою і, побачивши його, пройшов мимо. Так само і левит, що був на тому місці, підійшов, подивився і пройшов мимо. Якийсь же самар'янин, проїжджаючи, натрапив на нього і, побачивши його, змилосердився і, підійшовши, перев'язав йому рани, поливши оливою і вином, і, посадивши його на свого осла, привіз його до заїжджого двору і потурбувався про нього. А на другий день, відходячи, вийняв 2 динарії, дав господареві заїжджого двору і сказав йому: «Подбай про нього, і якщо витратиш на нього більше, я, коли повернуся, віддам тобі». Отже, кого з тих 3 вважаєш ти ближнім того, хто потрапив до рук розбійників? Він сказав: «Того, який змилосердився над ним». Тоді Ісус сказав йому: «Іди, і ти роби так само». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Слава Ісусу Христу! Хто є нашим ближнім? Ця сьогоднішня розповідь з Євангелії про людину, яка попала в руки розбійників, про доброго самарянина, вона належить до найбільш знаних з Євангелія. Так як, наприклад, притча про марнотратного сина. Дорога з Єрусалиму в Єрихон, вона проходить через пустелю, так щоб ми розуміли. Вона є досить ненадійною дорогою, яка постійно знаходилася під загрозою нападу розбійників. Попасти в їхні руки, а потім там лежати, побитим, покинутим на дорозі – це не випадкова ситуація. Такі ситуації в той час досить часто, можна сказати, траплялися. Але те, що в такій ситуації людина лежить і очікує допомоги, а той, хто надасть цієї допомоги, є його ближнім, це для нас сьогодні така, знаєте, очевидна річ. Треба допомагати чи не треба? Потрібно.
Але, дорогі, така допомога для ближнього, який знаходиться в потребі, вона завжди міцно ангажує людину. Інколи вона поєднана навіть з особистою якоюсь небезпекою, тому що завжди порушує свої плани, свій спокій, правда? Відбирає в нас час. Ми щось планували, ми щось хотіли, а тут непередбачена ситуація. І ми бачимо, Євангеліє описує про трьох людей. Дві особи побачили цю напівмертву людину, але пройшли мимо. Турбота про власну безпеку, тому що є загроза знову нападу, зручність була сильніша від співчуття тій покинутій людині. Дуже промовиста сьогодні є постать самарянина. Він реагує, можна сказати, в такий зразковий спосіб. Відкидає всі свої плани на другий план і бачить тільки потребу цієї людини, яка лежить край дороги напівмертва. Робить все, щоб в повноті цій людині допомогти. Вчора ввечері була недільна служба, і ми замислювалися над такою темою. Знаєте, очевидно, що зробив самарянин для цієї напівмертвої людини, правда? Допоміг. Але що зробила ця людина напівмертва для цього самарянина? Дійдемо ще до цього. Повернімося до нашого Євангелія. Ми не можемо забути про запитання, яке дало, можна сказати, привід для цієї розповіді, яку розповів Ісус. Пригадаємо собі, один законовчитель поцікавився Ісуса, учителю, що маю робити, щоб успадкувати вічне життя. Отже, якщо ми бачимо, законовчителя турбувало вічне життя. Він був переконаний, що мусить щось зробити в цьому напрямку. Це небо, воно не падає згори, дорогі. Воно не дається дарма. Бог дав нам життя. І через свої вчинки, через свою щоденність ми можемо собі успадкувати або перекреслити собі небо. І це запитання, яке задає сьогодні законовчитель, воно повинно бути для нас таким заохоченням. Поцікавимося в собі, в своєму сумлінні, в себе особисто, чи я замислююсь над вічним життям. Чи це запитання про вічне життя, воно перевищує моє піклування про земні вигоди, про буття в цьому світі. Адже це запитання, яке задає законовчитель, воно допомагає нам зрозуміти, що зі смертю нашого людського тіла не все закінчується, а життя далі продовжується. Є життя, правда, після смерті. І для християнина смерть – це ніби має бути переходом через двері з однієї дійсності в іншу. Свідомий відповідальності за життя після смерті, законовчитель питає, що я повинен робити, щоб отримати життя після смерті? Це запитання до кожного з нас. Погляньмо на сучасний світ, погляньмо на сучасне життя. Наскільки людина цікавиться вічністю? Знаєте, в більшості запитати людей це не цікавить. Чи є життя після смерті, чи його немає? Достатньо турбот у цьому світі. А ще перейматися тим, що буде в майбутньому. Зараз треба утримати сім'ю, зараз треба мати працю, зараз треба годувати дітей, зараз треба одягатися, зараз треба платити комунальні послуги, а тут вічність. Навіщо собі непотрібним зараз забивати голову?
Сучасні люди, вони стараються задовольнити теперішні потреби, не розглядаючи можливості вічності. І таку поставу Христос, напевно, чітко називає – це безумство. Безумство. Ісус, правда, знає, що є вічне життя. Оскільки говорить, що в домі Отця Мого багато жител. Законовчитель, правда, знає чи вірить, цілком погоджується з Ісусом, що його це життя осягнути потрібно любити Бога, потрібно любити ближнього, але любити не колись, але тепер, в теперішньому часі, за теперішнього життя. Єдина проблема законовчителя міститься у запитанні. Хто є моїм ближнім? Хто є тим, кого я маю любити? Хто є тим, хто допоможе мені осягнути вічне життя? Хто належить до кола тих осіб, яких я повинен любити як самого себе? Ми знаємо чи ні? Незрозумілим не раз є, яким великим повинно бути коло моїх ближніх. Але от законовчитель не дарма задає таке запитання, тому що, напевно, є переконаний, що існує якась межа цих любити, а цих ні. Євреї за своїх ближніх вважали тільки своїх співбратів-євреїв, рідних, близьких, тих, хто належить до вибраного народу. Їх були зобов'язані любити і їм допомагати. Але відповідь, яку дає сьогодні Ісус Христос, вона не визначає меж. Не можна сказати, правда, що моїм ближнім може бути тільки хтось із мого покоління, або того, хто живе зо мною в одному будинку, або хто живе зо мною на одній вулиці, або хто зо мною працює на одній праці, або той, хто мені подобається, той є моїм ближнім. Ні, це не так. Не так. Ісус відкидає такі або інші стереотипи, які обмежують коло осіб, яких ми, як християни, повинні любити. Тому що говорить, навіть любіть ворогів ваших. Законовчитель, ми чули, задає запитання, хто є моїм ближнім? Іншими словами, кого я маю любити, щоби успадкувати вічне життя? А Ісус керує до нього протилежне запитання. А кого ти вважаєш своїм ближнім? Чи той обдертий, покинутий на дорозі, він є твоїм ближнім чи ні? Ісус змінює, правда, перспективу. Якщо йдеться про любов до ближнього, я не можу думати про цю любов, починаючи від себе, кому я маю ще допомогти, кому я маю комусь ще щось дати. Від якого пункту обов'язок любити ближнього стосується мене? До кого це можна достосувати? Любов до ближнього, вона не має межі споріднення, що я маю любити тільки своїх рідних і близьких. Любов до ближнього – це не симпатія, хто мені подобається, того я люблю, а хто не подобається, я не помічаю. Є дійсна потреба для кожного з нас у ближньому, щоб заслужити вічне життя. Особа, яка з'являється на моїй життєвій дорозі, яка є у потребі – це мій ближній. Той, кого Бог поставив на моїй життєвій дорозі. До нього я повинен проявити свою любов. До нього я повинен проявити свою допомогу. А чи так сьогодні діється у світі? Погляньмо, дуже часто в таких випадках ми починаємо себе виправдовувати. Цими людьми мають займатися, або цією людиною має займатися якась соціальна служба. Цій людині має допомагати вже швидка, а цій – поліція. І ми втікаємо від обов'язку допомоги.
Ми тікаємо, правда, від обов'язку прояву любові, а це той ближній, якого Бог ставить на нашій життєвій дорозі, щоби я міг заслужити собі на вічне життя. Так, іноді треба мати розум. Тому що ми розуміємо, що люди дуже часто ошукують, обдурюють. Виходимо і бачимо, що просять гроші, але розуміємо, що на горілку – дати чи не дати? Допомогти чи не допомогти? Риторичне, правда, запитання. Навіщо розум? Навіщо розпізнання? Навіщо дари Святого Духа, мудрості, знання і так далі? Щоб розуміти, хто в дійсності в потребі, а хто тільки для наживи. А таких ситуацій, дорогі, є безліч. Треба хотіти, вміти помічати людину, яка потребує допомоги, і допомогти йому настільки, наскільки ми є у стані. Настільки, наскільки б ми хотіли, щоб люди нам допомагали. Тільки тоді, дорогі, наша дорога стає дорогою, яка провадить до вічного життя. От запитання про вічне життя напряму відсилає нас до нашого щоденного життя, до нашого щоденного буття у цьому світі. Ми мусимо бути відповідальні за нашу щоденність, тому що ця щоденність, ця дорога життя, вона або провадить до вічності, або провадить в іншому напрямку. І Христос показує, яка є певна дорога. Так, вона вузька, так, вона терниста, вона сповнена посвячення, допомоги, зречення. Але ця дорога, яку вказав нам Христос, бо не відкидав нікого, усім приходив з порозумінням, з допомогою. І нас вчить тому самому. Ідемо лише дорогою до святості, тоді, коли на цій дорозі ми вміємо помічати не тільки свої власні потреби, не тільки свої власні плани, не тільки турботу про себе, але вміємо зупинитися і допомагати тим, які лежать край дороги, тим людям, які знаходяться в потребі, які потребують мене, а я, дорогі, потребую їх. Тому що те, що я вам казав на початку, так, очевидно, що самарянин зробив великий вчинок милосердя. Вчинок, про який говорить Ісус Христос, який заслуговує вічності, але не менше отримав сам. Не менше отримав сам. Чоловік отримав допомогу, але через цього чоловіка самарянин отримав вічність. Отримав нагороду в небі. Те, що не злодій не вкраде, не міль не з'їсть. Ми потребуємо нашого ближнього, щоб заслужити собі на Царство Небесне. Ми потребуємо нашого ближнього, щоб для нас було показання, наскільки я люблю Бога. Тому що ближній є термометром, який вимірює мою температуру, наскільки я люблю Бога. Ближній показує мої недоліки, щоби я міг з них виправитися і удосконалитися. Ближній – це той, завдяки котрому я можу на щодень підтверджувати свою любов до Господа Бога. Ближній – це той, без якого небо не осягається. І дуже гарно сьогодні на прикладі, власне, цієї розповіді про самарянина і потребуючого Христос прагне нам це показати. Щоб ми вміли любити не тільки вибраних, але пам'ятаємо, що всі ми є діти Божі. Щоб ми не малювали собі коло цих люблю, а цих не люблю, цих менш люблю, а тих ненавиджу. Ні. Легко, я колись уже вам казав жартома, легко любити, правда, тих індійців, які є далеко від нас, правда? Легко є любити, я не знаю, в Африці тих негрів. Легко. Тому що їх немає біля нас. Але треба любити того, кого Бог поставив на вашій життєвій дорозі. Подобаються вони мені чи ні? Якщо не подобаються, то, дорогі, через всіх ближніх Бог показує нам, що в нас бракує любові. В нас бракує милосердя, в нас бракує покори. Бог нікого не хоче відкинути, але всіх хоче бачити гідними своїми дітьми.
які вміють любити, які вміють співстраждати, які вміють один одному служити. Христос сам говорить: «Я не прийшов, щоб мені служили, але щоб послужити і віддати життя на викуп за багатьох». А ми християни, ми наслідуємо Христа. Наскільки ми так само, як Христос, чинимо в нашому житті? Не піддаваймося спокусі, що я буду мати взамін. Адже взамін через служіння ближньому ми отримуємо набагато більше. Отримуємо небо.